Протягом минулої доби зафіксували максимальну кількість обстрілів українських позицій за місяць. Про це інформує прес-служба РНБО. Загинуло двоє військових, п'ятеро поранено. У штабі АТО повідомляють, з важкої артилерії бойовики обстріляли селище Гостре на Донеччині. Били по позиціях українських військових поблизу Опитного. З боку Донецька відкривали вогонь по силах АТО в районі Водяного та Яснобродівки. З 10-ї години вечора і майже до опівночі по опорному пункту в Мар'янці окупанти били з танку. Не менша активність ворога спостерігалася і на Артемівському напрямку. Противник зі 122-мм артилерії, БМП, мінометів 120-го калібру обстрілював сили АТО у селищі Луганське. Також двічі під вогонь 120-мм мінометів близько 10-ї вечора потрапила станиця Луганська.